На Миколаївщині поблизу села Себиного перевернувся сідловий тягач. Сьогодні у Миколаєві сталася пожежа. У вогні загинув чоловік. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Добрий день. Сьогодні, 11 грудня, на трасі Миколаїв-Ульянівка перевернувся сідловий тягач з причепом кукурудзи. Автомобіль їхав з боку Нової Одеси у напрямку Миколаєва. Поблизу села Себиного у фури лопнуло колесо. Водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і перевернувся. У результаті аварії водій не травмований. На цьому відео видно вантаж, який він перевозив, як він висипався на проїжджу частину. Перевернутий причеп перегородив три смуги руху на трасі. Рух транспорту на даній ділянці був ускладнений. На місці працювали патрульні поліцейські, які організували рух автомобілів, пропускаючи їх по черзі. Сьогодні у Миколаєві горів приватний будинок. Внаслідок пожежі загинув чоловік. Повідомлення про пожежу у провулку Глухому на екстрений номер 101 надійшло о 7:23. Зателефонували сусіди, розповіли, з вікон будинку йде чорний дим, всередині може знаходитись господар. Під час розвідки рятувальники знайшли тіло людини. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть чоловіка. До місця було направлено два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативно-координаційного центру. За результатами розвідки було встановлено, що горить житловий будинок на площі 30 метрів квадратних. Також в ході проведення розвідки було виявлено тіло загиблої людини. До місця пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці відбулася презентація техновиставки «Сходинки до успіху. Винаходи юних техніків» на базі клубу молодих та креативних «Територія науки». Тут представлені інноваційні технічні розробки та творчі проекти учасників. Представлено 9 робіт вихованців станції юних техніків за різними напрямками, такими як судномоделювання, авіамоделювання, автомоделювання. Це гуртки фотографій та гуртки анімації студії «Фотокрок», технічні вироби, а також напрямку декоративно-ужиткового мистецтва – це картини та іграшки, які створені руками юних техніків. Ярослав Піталов – вихованець міської станції юних техніків. Хлопцю 12, із них 4 роки, займається у гуртку автомоделювання. Презентував на виставці авто на радіоуправлінні. Говорить, зібрав його за 2 місяці. Взяв матеріали, вирізав лобзиком ручним, декілька неділь. Потім я все почав підгоняти і в ітогі зробив корпус, на який потім ставив вже різні покупні деталі. Хлопець розказує про деталі, з яких складається авто. От що в ній є. Руль машина на 1 кілограм. Прийомник переднього та заднього ходу, передатчик даних з пульта і акумулятор, і саме головне – двигун. Михайло Різниченко презентує моделі цивільних суден. Говорить, мріє стати суднобудівником та за своїми моделями побудувати реальні кораблі. Розповідає про складнощі, які виникали з однієї з презентованих робіт. Набирати палубу зі маленьких дерев'ящок, але мені трохи допомагав керівник гуртка. Він мені допоміг обклеїти корпус та його покрасити, щоб він був дуже гарний та мав якийсь пристойний вигляд. Також дуже багато часу я наділив корпусу, щоб він був бездоганний, та також, щоб він сам по собі мав дуже навіть гарний вид і без верхньої частини. Завершився захід нагородженням учасників презентації значками з емблемою клубу молодих та креативних «Територія науки». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася презентація фотовиставки «Слави посідай. Катарсис». На світлинах зображені клієнти одного з реабілітаційних центрів Миколаївщини. 36 світлин. На них люди без постійного місця проживання, нарко- та алкозалежні. Люди, які опинилися в складних життєвих умовах.
Мені було абсолютно неважко працювати з цією категорією людей, тому що я, в принципі, така ж, як і вони. Я вважаю, що в кожній людині є як крила Янгола, так і риси демона. Тому я повністю зливалася з цим колективом і отримувала велике задоволення. Робота над створенням експозиції тривала 2 місяці. Фотозйомка відбулася безпосередньо в реабілітаційному центрі. Основна маса задоволені, їм сподобалось. Вони відчули себе якимись зірками, мабуть, не знаю. Їм це сподобалось – взяти участь в чомусь вони ще не брали участь, в чому вони себе ще не пробували. Багато з них, вони звикли до такого життя, до життя у сміттєвого бака або ще десь там. А тут раптом мене фотографують, я буду якимось там зіркою. І їм це сподобалось так. Можна сказати, звіздою, і їм це понравилось, так. Клієнти центру зображені на різних локаціях, у різних ситуаціях, засняті за різними справами. Більшість світлин – не постановочні. Я знаходжусь у себе в кімнаті, в центрі реабілітації, в своїй кімнаті. І під час того, як Посідайслава відпочивала, тобто пила чай там, займалася фотоапаратом, налаштовувала, вона зробила цю світлину, я сам не знав. Це для мене здивування, що вона тут. Ну от так. Вік та стать учасників фотосесії – різниця. Чесно кажучи, не надто віриться ось так, так як взагалі мало віриться у щось в цьому суспільстві, що щось вийде з цього. І тому, коли ми побачили все це сьогодні, то трішки так в шоці, що дійсно це дивовижно, це велика робота. Вона велику роботу зробила і для нас, і для суспільства. Тому що суспільство має знати, що ми такі. Ми всі різні, але тим не менше, ми всі люди. Ми всі різні, ну, тим не менше, да, ми люди. Експозиція присвячена Дню захисту прав людини, який відзначають 10 грудня. Експонуватиметься вона до 6 січня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Я з вами прощаюся, гарного продовження дня.